Доброго дня, я Савайло Анатолій. Запрошую підписатися на мій канал YouTube. Якщо ви плиточник, запрошую в закриту групу Viber. Якщо ви замовник, запрошую в відкриту групу Telegram, де ви знайдете багато гарних майстрів. Хочу вам розповісти про деякі нюанси по довжині різу і як я рахую правильно використовувати новий плиткоріз 4-го покоління Sigma серія 4 з ручкою Next. Мені багато що не подобалось, але в принципі з цим можна жити. А якщо зробити те, що я рекомендую, то взагалі гарно жити. Обращаюсь к россиянам. Если вы смотрите мой канал, пошли вон с моего канала, пошли вон с моей страны. Вам не место в цивілізованому мире. В попередньому відео я сварився на Sigma, що довжина різу стала не 127, як в Max, а в Next стала 125. І дійсно, якщо ручка стоїть головою до хвостовика, то довжина різу від лінійки до 125 сантиметрів. Зараз, і бачите, я ще хотів сказати, що тут є такий відбійничок, навіть якщо його знімете, ті 3 мм вас не спасуть, довжина 127 не буде. Але зараз ми перевернемо цю ручку і подивимося, що буде. Трошки зупинюсь на ручці. Ця ручка Next, вона підходить, я думаю, до 90 видів плитки, яку ви будете різати. Ручка Up, я думаю, що десь до 15% плитки, яку ви будете різати. Тому вся увага на ручку Next. Дивіться, як тут якісно зроблено. Бачите, ось ці, тут видно оці ролики металеві, вогнуті, які ходять по випуклій шині. Вони не мають взагалі люфта. Ось один, другий і вон там третій. Я так розумію, оцей ролик піджимається і не треба їх регулювати. Так, що я ще хочу звернути. Тут можна подивитися, тут стоїть ігольчатий підшипник, він з двох сторон піджатий тобто, мідними такими пластинками, які продаються в комплекті з цим різцем. Так що ви можете побачити конструкцію. І хочу ще зазначити, що ці ручки підходять до всіх плиткорізів, що 60-й, що 120-й, що 90-й. Конструкція у них одна. Як на мене, це отбойничок тут з'явився, ну чомусь такий маленький. Зараз ми перевернемо цю ручку неправильно, але як рахує виробник, але так, як я правильно рахую. Я не знаю, як в Sigma кажуть, що це ручна робота Sigma, але болти були закручені так, як будто їх робот забивав. Єле-єле відкрутив. Але ж їх треба відкручувати, щоб ручки міняти, вони ж мають призначені бути. Але не в тому справа. Дивіться. А тепер довжина різу у нас ось 120 і плюс 11 сантиметрів. Тут вже довжина різу, якщо ми перевернули ручку, вже не 120, а 131. Влазить запросто плитка з 90 по діагоналі. І моя претензія знімається. Крім того, як ви бачите, дуже зручно тепер різати. Тут немає лінійки, і ми беремо, і ми бачимо, щоб різати, ось як плиточник працює, ось він як ріже. Дуже зручно, не мішається лінійка. Вона стоїть в своєму місці і нікому не заважає. Залишається тільки єдиний момент. Дивіться, коли ви дорізаєте, у вас різець попадає на лінійку. Відбійник дуже маленький. Цей відбійник треба зробити, ну хоча він був на сантиметр більший. Тому ви не будете шкодити лінійці. А так зараз, звісно, що плиточник не розрахує зусилля, щоб зупинитися. Плиточник ріже і давить, і до кінця, і це правильно, що він до кінця. Але він має зупиняти його або відбійничок, або тут якийсь там ізоленту навіть можна намотати, щоб створити, щоб зупиняти саму каретку. І тут я би закрив би, щоб войлочну якусь накладку або чимось закрив цю лінійку, щоб її не пошкодити.
Ось такий невеличкий лайфхак. Це шикарний плиткоріз, я впевнений, що він вам сподобається. Звісно, до нього треба звикати. Це нова техніка. Тому прошу звертатись до мене, буду радий вам допомогти в будь-яких питаннях по будь-яким плиткорізам, і ручним, і електричним. Всього найкращого, будьте здорові, знайте, що ми виженемо цю нечисть з України. Слава Україні! Россия осуществила вооруженное вторжение в мою страну, в Украину. Россия начала войну. Российские войска убивают мирных людей, разрушают города, села, уничтожают промышленность, захватывают украинские земли. Россияне в большинстве своем, к сожалению, поддерживают и приветствуют войну в Украине. Ну, об этом есть социологические исследования, которые вы, наверное, знаете. Поэтому все россияне в ответе за эту кровожадность всегда задавали вопрос, хотят ли русские войны. Теперь всем странам мира понятен и ясен ответ. Да, россияне хотят войны. Там есть некоторые оправдания, поводы, почему Россия начала войну. Ну, очень кратко на них остановлюсь, чтобы вы понимали, что это все неправда. Россия говорит, что власть в Украине захватили нацисты. Отвечаю. Мой президент Украины, имеет еврейские корни. Украина, у нас много национальностей. Украина многонациональная страна. И все народы живут в мире и в соседстве. Никакого ущемления нет. Радикальные националисты есть, но их настолько мало, их ничтожно мало. Они даже не представлены ни в парламенте, они нигде не представлены. Ну и хочу сказать, что радикальных националистов у нас не больше, чем в России. И не больше, чем в цивилизованных странах. Следующее, что Россия заявляет, что она противостоит блоку НАТО и США. Говорю ответственно, что Украина не входит в блок НАТО. И в ближайшее время нас и не планировали, и не приглашали в этот блок НАТО. И хочу отметить, что НАТО и США за все время своего существования не захватило и не присвоило себе чужие земли, как это постоянно делает Россия. Следующее. Россия считает, что в Украине очень много вооружения. Хочу ответить. Мы отказались от ядерного вооружения. У нас нет ни крылатых ракет, ни передовых средств ПВО, нет больших эсминцев, подводных лодок. А вооружение нам надо для того, чтобы защитить страну от России, которая ранее аннексовала Крым, ранее аннексовала часть Донбасса. До этого у нас был подписан, в том числе и Россией, Будапештский меморандум, по которому, в том числе и Россия, обещала нам безопасность. Ну, как вы все знаете, соврала. Поэтому я обращаюсь к руководству Краймонди, к руководству Батипал, к Сигме, к Руби. Я знаю, что вы смотрите мои видео. Я знаю, потому что у меня есть ответная от вас реакция. Я обращаюсь ко всем плиточникам, которые меня смотрят. Я, в принципе, обращаюсь ко всем гражданам мира. С Россией нельзя иметь никаких отношений. Не продавать, не покупать, не приглашать их в гости. Для Украины теперь и навсегда россияне это враги и убийцы. Для всего мира Россия это агрессор. Это нация изгоев. И место ее в союзе с Северной Кореей.